В Україні офіційно 11 святкових дат. Якщо така випадає, наприклад, на неділю, вихідний переноситься на понеділок. Наталя працює лаборанткою. Каже, зайвий відпочинок на робочий процес не впливає. Коли 3-4 дні можна настроїтися, було б бажання, і все вийде. Нічого плохого нету. Так більшість, мабуть, вважають, які працюють по 5-днівці. І не стоїть відміняти цю, так сказати, традицію. Проте додатковий вихідний отримують лише ті, хто працює п'ятиденку. А ті, хто має інший графік, вимушені виходити на роботу й у свята. Зокрема, це стосується транспортників, продавців та представників сфери харчування. Днівна зміна ночна, а цепной – один вихідний і опять те ж саме. Хороша погода, плоха, все одно должен работать. Більше вихідних днів, більше люди гуляють, прогулюються по місту, покупають кофе. Невдовзі Верховна Рада може скасувати перенесення робочих днів через свята. На думку депутатів, це сприятиме покращенню економіки та підвищить ефективність праці. Психологи з цим згодні. Із-за таких от скачків робота-віддих дуже часто буває, що падає продуктивність труда, що, в принципі, не дуже добре для підприємства. З іншої сторони, що не дуже добре для самого чоловіка, то, що у нього падає мотивація к роботі, то, що у нього возрастає риск синдрому хронічної усталості із-за постійних скачків в режимі. Та чи вплине таке рішення на економіку? У цьому спеціалісти не впевнені. Адже незначне скорочення кількості вихідних не принесе прибутку ані працівникам, ані роботодавцям. З точки зору глобально-економічних процесів ми не можемо сказати, що будуть певні суттєві або переваги, або недоліки від цього закону. Це ми більше, скажімо, такий адаптивний закон до вже наших міжнародної нашої економічної діяльності. Економісти додають, так українське законодавство наближують до норм міжнародних партнерів. Максим Чумак, Євген Бачив, телеканал «Донбас».